Мерсі, дякую. Всім доброго ранку. Це насправді складно піднятися в суботу і вилізти. Я сама знаю, бо я це також робила, тому дякую вам за те, що ви прийшли. І, власне, коли Ярко сказав, що цього разу моніт буде присвячений темам психологічним і те, що можна взяти якусь таку тему, яка буде стосуватися стосунків в принципі, я собі подумала, що дуже складно вибрати те, що буде таким намацабельним, те, що буде практичним, але разом з тим це дуже важливо про це говорити. Що ви взагалі знаєте про емоційний інтелект? І чому вам, в принципі, ця тема цікава? Є складові емоційного інтелекту. Окей. Орієнтація на внутрішній світ, на зовнішній. Угу. Це саморегуляція, самомотивація, угу. Навики спілкування. Угу. Книжку Голмана, так? Емоційний інтелект. Ні. Ні? Вона не просто. Угу. Вміння так владнати з людьми. Окей. Дякую, це все правда. Так. Угу. Ми виділити по Голману, так, і що їх ще зменшити, це перше основне, це внутрішнє. Угу. Самому себе розуміти, потім, розуміючи себе, розуміти інших, впливати на інших. Угу. Окей. Так, але я не з цього мала почати, так? Мені просто сказали, що я маю щось про себе розказати. Я згадала про це. Я цей слайд завжди ставлю в кінці і тому постійно забуваю про те, що потрібно щось про себе сказати. Так, мене звати Марія Олійник. Я зараз займаюся коучингом професійно і психотерапією також. Крім того, в мене скільки там років досвіду в HR-менеджменті, зокрема в побудові навчальних програм і систем в IT. Та? Ну і все, начебто. Та. Це те, чим я займаюся зараз. Я зараз займаюся навчанням. Отже, і сьогодні ми будемо говорити про те, що таке емоційний інтелект, в принципі, що таке емоційна грамотність і для чого вона нам потрібна, як це все живе і де воно живе в нашому мозку, тобто суто нейробіологія, що ми можемо робити з тим всім, що відбувається з нами, з нашими емоціями, з нашим мозком, з нашим внутрішнім світом, і як будувати стратегію стосунків, так? Які вони є, для чого це робити, навіщо це робити усвідомлено, це те, про що ми будемо говорити сьогодні. І, власне, в цьому моменті я би вас мала запитати, що ви знаєте про емоційний інтелект. Давайте продовжимо. Це пов'язано з soft skills. Угу. Тобто всі софт-скіли, які зараз говорять, які там важливо мати в роботі, коли ви переходите з рівня на рівень і всяке таке інше, це лежить в компетенції емоційного інтелекту. Це вміння контролювати свої емоції. Угу. Окей. Ще важливо те, що на відміну від інтелекту є IQ, угу. Інтелект можна змінювати. Угу. Є така теорія, що IQ формується разом з кристалізованим інтелектом там, до 20 приблизно одного року туди-сюди. А тут уже ви собі самі можете давати раду. Я на цей варіант дуже люблю проводити паралелі з фільмом «Теорія великого вибуху». Хтось дивився цей серіал «Сітіком»? Ну, от там, якщо дивитися його пролонговано, тобто всіх тих скільки там сезонів, скільки там їх є, 8 чи трохи більше, то на початку головний герой абсолютно емоційно сплощений, а в кінці в нього вже і стосунки розвиваються, і там, не знаю, він одружується, і в нього якісь там міцніші стосунки з його друзями. Тобто, в принципі, це можна будувати, це можна робити усвідомлено, це можна робити середовищем, так? Тому це важливо. Чому вам це цікаво? Наприклад, я працюю з комп'ютерами, тому це мені цікаво, бо це зовсім інша сторона медалі. Окей. Протилежно до того, що робиш щодня, так? Угу. Працюємо з людьми, так? Дуже преречено воно, правда, прозвучало, але в принципі так. Прошу. Як на мене, емоційний інтелект – це альтернатива якимось таким класичним підходам переговорів, стосунків, які були колись придумані там. Тобто те, що не працює класично, вести з допомогою емоційного. Окей, що робити, коли те, що ми вже знаємо, не діє, так? Чи як? Ну, десь так. Окей. Ну, гаразд. В першу чергу, що би я хотіла сказати про емоційний інтелект, що це в принципі інтелект. Так?
Та? Їх виділяють зараз три різних, там говорять, що є власний інтелект як спосіб опрацювання знань, що є емоційний інтелект як там, робота з вашими емоціями, є господи, творчий або креативний інтелект як створення чогось іншого. Хтось ще додає про суспільний інтелект, хтось не додає, але в принципі це є інтелект. Та? Це власне наша здатність цілеспрямовано і ефективно приймати всякі рішення, ухвалювати, йти до цілі і так далі. Просто якщо ми це будемо робити з точки зору умовно там, інтелекту як інтелекту, того, що ми сприймаємо як інтелект, це буде якби один набір засобів. А якщо ми це будемо робити з точки зору емоційного інтелекту, ми будемо мати більш інший набір засобів, інша орієнтація, але в принципі воно про те ж саме. І в 1912 році були розроблені ті здорові тести про IQ, на IQ. Хтось з вас їх проходив чи ні? Так, а хто дійшов до кінця, до речі? Ого, ну молодці, витривалість має значення, так? І тоді, от, коли їх розробили, це зрозуміло, ось вона срібна куля. Ми маємо тести по емоційному інтелекту, і саме вони нам скажуть, буде ця людина там просвітлена, не знаю, успішна, класна в майбутньому. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви, чи не пам'ятаєте, десь в 92-му були зроблені ці тести в школах. І один рік зробили поділ молодшої школи на групу, ну не молодше, а перехід після молодшої в середню. Класи по тих групах емоційного, по групах IQ. Та, робили класи там суперрозумні, такі може бути, зовсім печальні і зовсім-зовсім печальні. Та? І дітей збирали разом в ці групи і ніби під них мали влаштовувати програми. Хтось з вас попав під ту систему чи ні? Я була та нещасна, яка потрапила. Я була в другій, та? Я не була суперкласна, але не була зовсім печальна. Я була така, типу, пройот, типу, окей. Що цікаво, вони то поділили, програми не поміняли, але ставлення викладачів вже мали таке, що тут вони йдуть до класу дуже мудрих, а тут вони йдуть до класу, ну, таких собі. І в кінці клас таких собі, насправді, ну, це був такий трохи звіринець, тому що діти поведінково реагували на поведінку вчителів, вони справді там вискакували на парти, ну, більшість з них не довчилися до 8 класу, ну, це справді був сумний клас, тому що вони створили середовище таке. Так? Але що цікаво, між класом супер-супер розумних, на яких вони там покладали надії, і двома іншими класами не було жодної різниці. Тому що насправді всі стовклися в тому самому середовищі, проходили ті самі програми, і їхній цей умовний рівень IQ не дав їм ніяких переваг. І що цікаво, після того зробили дуже багато пролонгованих досліджень, всяких різних, рандомізованих там, і так далі, і довели, що орієнтовно 25% туди-сюди залежить від того, наскільки ми вміємо це працювати з інформацією. Що робить інше? Що робить тих 75, що залишилось? Оточення. Окей, так. Емоційний. Так. Персональний склад особистості, прошу. Характер, так. Дивіться, тому що ходить байка, я не знаю, чи ви її чули, 80% вашої успішності робить емоційний інтелект. Чули таку байку? Чули, фігня, неправда. Тобто факт який? Емоційний інтелект – це дуже значна складова того, наскільки ви вмієте будувати стосунки з іншими, а так як ми істоти соціальні, це звичайно вам допомагає, не без того. Але це не є срібна куля, яка якимось чином допоможе вам вирішити всі-всі на світі проблеми. Абсолютно. Це просто один з інструментів, які справді полегшують життя, в тому числі професійне. І вони полегшують ваше життя, роблять його там щасливішим, якщо ви маєте це добре прокачаним, як і зрештою інша група навичок. Але в тих 75% входить, як ви дуже гарно сказали, середовище, в якому ви вижили, ну, виховалися, вижили. Та? І ми бачимо зараз різницю середовищ. І вона зараз дуже сильно проявляється. Та? Люди, які зараз є в одному середовищі, а ми з вами таки трохи в гетто живемо, умовно, та? В своєму. І люди, які живуть в іншому середовищі, в них інша реальність. І це також правда. Друга річ – це також по типу особистості. Які ви є від народження? Яка ваша генетика? Яка ваша спадковість? Чи ви маєте холеричний тип темпераменту? Чи ви маєте навпаки більш флегматичний? Це дуже багато залежить. Які у вас є більш активні частини мозку, які менш активні? Від того дуже багато залежить. Та? І деякі речі ви хоч кіл на голові тишіть, ви не зробите інакшими. Ви це не перепишете. Окей? Це треба просто про себе знати. Дуже багато також робить
Оцієї додаткової ваше вміння якби працювати з собою, та оцей ваш внутрішній контроль. Наскільки ви цілеспрямовані, і наскільки ви не цілеспрямовані, наскільки ви вмієте давати собі раду ось цим. Правда, оцей контроль він також лежить між емоційним інтелектом і нейробіологією, як все інше. Але важливо розуміти, що, попри все те, як би я не любила емоційний інтелект, як би мені не було цікаво його досліджувати, він не є порятунком від всього. Тобто це не є відповідь на всі запитання. Власне, що це є? Це те, що відбувається з вашими емоціями чи з вашим емоційним світом. Наскільки ви вмієте приймати свої емоції, наскільки ви їх розумієте, наскільки ви можете ними їх скеровувати. Так? Тому що тут важливо розуміти, що окей, те, що я відчуваю, це автоматично, я це відчуваю. Я не можу зробити, змінити саме відчуття, але я можу саму емоцію, так? Але я можу зробити щось далі з ним, так? Далі з цією емоцією, якось змінити своє реагування на неї. І те, наскільки ви вмієте розуміти інших і будувати з ними стосунки. Оце є про емоційний інтелект. В принципі, ви це все сказали. Ну, і я, в принципі, люблю нейробіологію, тому що вона так, я не можу сказати, що вона дуже однозначна, тому що вона дуже ще не досліджена, але, власне, тут можна подивитися, звідки, де живе цей емоційний інтелект і що ми можемо з ним зробити. В 1990 році нейробіолог Маклін запропонував дуже просту, елегантну і спрощену теорію мозку. Я її дуже люблю через те, що вона, ну, така, дітям можна пояснити. Знаєте, я часто це пояснюю дітям, бо вона справді легко сприймається. Вона, очевидно, не є така вилизана там і не є така абсолютно там ідеальна, і, напевно, інші нейробіологи можуть про неї сказати, але те для розуміння, як ми функціонуємо, вона класна. Він сказав, що в нас є якби три типи мозку, і вони якби знаходяться одне в одному. Перший тип мозку, найстаріший, це мозок рептилії. Як ви думаєте, які основні функції цього мозку? Угу. Так. Рептилія має вижити. Це, типу, основна її базова функція. Та? Тобто вони не мислять, вони не творять, вони не роблять нічого іншого, в них немає емоцій, вони виживають. І основна емоція, якщо ми можемо говорити про емоцію, яка є в рептилії, це що? Так, ну, фактично, тривога. Це те, що запускає оцей аналіз цього стимулу, що з нами відбувається. Та? Тривожна кнопка, мигдалевидне тіло. І що цікаво відбувається з нами? Коли ми бачимо щось, якусь потенційну небезпеку, як ми можемо відреагувати? Або напасти. Точно. Або підкоритися. Є ще такий варіант. Прошу? Ну, це вже зовсім печально. Та? Це вже так би не дуже добрий вихід ситуації. Тобто, фактично, коли до вас, не знаю, в темному перевулку підходить чувак з великим ломом, там, чи з ножем, чи з якоюсь іншою річчю, у вас є дуже короткий час на вирішення, що ви будете робити. Та? І тут ви не будете включати ні кору головного мозку і думати, аналізувати, о Боже, де ж це є зараз, за що мені така кара, чи ще якісь інші речі. Ви не будете це все запускати, ви будете реагувати швидко. Та? І у вас є пару варіантів. Варіант перший. Відібрати ніж. Окей, він великий, але я більший. Крім того, я бачу, що він там, не знаю, не в дуже адекватному стані, а в мене там чорний пояс з чого-небудь. Зараз я чуваку наваляю, грубо кажучи. Розуміючи цю всю історію, я можу вибрати атаку. Так? Якщо я, не знаю, маленька, а він від мене в два рази більший, то що я можу ще зробити? Втекти. Для того, щоб я втекла, що мені треба, щоб було довкола? Куди тікати? Та? Тому що якщо це там, не знаю, перевулок, або я ще не дуже швидко бігаю, чи я на підборах, або ще якісь інші речі, я розумію, що нічого доброго з того не вийде. Який в мене є варіант? Віддати гроші. Та? То сказати, добре, на тобі гроші, мобілку, не знаю, кульчики, тільки йди з Богом і відстань від мене. Та? Тобто підкоритися в цій ситуації. І те саме є в рептилії. Що цікаво, це є однозначно страшна ситуація. Однозначно. Та? Хочеш чи не хочеш, коли ти бачиш великого мужика з ножем, тобі страшно. Що, але наш мозок сприймає небезпечними стимули, які небезпечними на перший погляд не є. Наприклад. Темрява. Наприклад, темрява. Та, це є генетичний страх, ми всі боїмося темряви і крові, в тій чи іншій мірі, окей. Та? Коли тобі страшно, коли темно. І ніби ти розумієш, що ти в хаті, що в тебе все нормально, але реагування може бути схоже. Та, тоді ми робимо якісь запобіжні речі. Що ще може сприймати наш організм як небезпеку? Це обов'язково. Це також є тривога, яка мусить бути. Але те, що ви говорите, темрява чи різкий звук, це такі, ну, якби нормальне реагування. Та? Тобто це справді страшно. Якщо ми візьмемо соціальну ситуацію, коли немає оцього страху, от, якби, цієї виразної небезпеки, про що це може бути? Якщо
Зливе без обличчя. Собака, яка гарчить. Так, і це небезпека, окей. Публічний виступ. Публічний виступ. Угу. Фанат – це якась юрба супольного матчу. Там, коли є дуже багато народу, натовп, там, це також може бути страх. Але коли це якби обумовлений страх, мені швидше цікаво оці соціальні страхи. Так? Коли виступ, тобі не є тобі страшно, і ти це сприймаєш як небезпеку. Хоч насправді ти розумієш, не вб'ють вони тебе по кінцевому. Вони не нападуть, вони не зроблять нічого страшного з тобою. Але коли ти виходиш, в якийсь момент починають бути холодні руки, починає перешити горло, не можна сказати, та? Починає крутити живіт. Тобто абсолютно повністю реагує вегетативна система та ж сама, що на чувака з ломом в руках. Та? Чому? Це страх дислайку. Ти відторгнута від... Угу. Соціальне неприйняття. Якщо я зараз не сподобаюся, яким тоді я буду, чи якою тоді я буду? Як тоді оцінять мене? І ми будемо реагувати так само, як реагувала би ящерка, коли вона бачила, що на неї нападає. Хто на ящерку нападає? Ну, хтось великий, словом, там. Змія. Медоїд. Так. Прошу? Медоїд. Так. От коли на неї нападає медоїд, вона, от, типу, от все, я буду тікати. Окей? Тепер другий варіант, друга частина мозку. Його називають лімбічним мозком, це є, або мозком савця, це є мозок, де живуть наші емоції. Так? Це є абсолютно емоційний мозок, де ми, типу, реагуємо на щось. Хочу, не хочу, буду, не буду. Так? Оце от мова. Та? Це умовно, емоції – це умовно двійковий код нашого мозку, грубо говорячи. Це перша мова, яку ми розуміємо або не розуміємо. Стимул ми отримали, опрацювали, і ці вже емоції будуть багатші. Тобто тут вже буде не з варіанту там страшно чи не страшно, тут вже може подобатися чи не подобатися. Та? Які можуть бути ще реагування в соціальних ситуаціях, автоматичними? Злість. Угу. Агресія. Так? Тобто, коли мені там, не знаю, мене копнули в ногу, то як я буду реагувати? Обурення. Я можу розплакатися. Та? Мені стало боляче, я себе почула ображеною, вважаю всі довкола винні і починаю плакати. Я можу відчути обурення. Яка тоді може бути моя реакція? Та, я можу сказати, як ви могли. Пане, так? Я можу сказати, перепрошую, Петре, але мені на голову крапає розпечене олово. Знаєте цей анекдот, так? Старий, ні? Як там? Вихід, так? Що приходять діти з садка і дуже сильно матюкаються. Прошу? Це як на будівництві, будівельнику там цегла потикають. Знаєш, Петр, ти не мав рації. Ти не мав рації, так. Це такий старий теж бородатий анекдот на ту тему, що коли приходять додому діти з садка і дуже матюкаються. Ну, батьки приходять, типу, як ви могли? Це ж це, і каже, у нас тут ремонтники ремонтували, підіть до них спитайте. Він каже, ну, я стою, тримаю драбину, а Петро зверху щось паяє. Він мені починає капати розплавлене олово на обличчі, піднімаю голову і кажу, перепрошую, Петре, будь обережніший, бо мені на голову крапає розпечене олово. Я собі думаю, що якби це було так, то цей Петро, чи хто там внизу стояв, був би просто генієм емоційного інтелекту. Та? Ну, там, просто. Не помогло. Тому що зайняло б дуже багато часу, і відповідно він би отримав опіки. Ну так, в принципі, я думаю, що він говорив трошки інші слова, з трошки іншої експресії, але тим не менше. Та. Тобто наше емоційне відреагування, те, як ми хочемо відреагувати, та? Те, чого ми хочемо отримати, те, як ми хочемо там, поводитися чи не поводитися, ну, емоційна річ. І третій, оцей от велика оця вся частина, це все заради чого ми такі маленькі, якби це такі, коли ми народжуємося такі, як це, безпомічні, та? Це все завдяки йому. Цей неокортекс, цей оцей власне мозок там приматів або мозок людський, який вважається, це там, де ми думаємо, там, де ми відчуваємо, там, де ми аналізуємо, там, де ми творимо. Це все ось тут, та? Раціональний наш мозок. І він, умовно кажучи, мав би бути таким диригентом отих двох інших. Та? Він би мав прийти і сказати, так, окей, зараз виступ, ми зараз відреагували, там, ноги похололи, руки похололи, мною трохи трусить, та? Але, в принципі, це не є небезпечна ситуація, це просто соціальне оточення, я розумію, чому це зі мною відбувається, все нормально, хлопці, ми працюємо. Та? І я починаю говорити, до прикладу. Якщо цей умовний внутрішній діалог, який відбувається в долі секунди, пройшов, то я можу вийти і говорити. Якщо він не пройшов, і все відбулося тільки на рівні там, нижнього мозку, я постояла перед вами і втекла. Або не постояла. Ну, тобто, умовно говорячи, це вже залежить від того, наскільки сильно я прийняла цю небезпеку. Так от, емоційний інтелект – це, власне, контакт ось тут.
це якби якість оцього контакту. Між оцією лімбічною системою, де вся оця емоційна штука живе, та, де нам наколотяться, і нашою там корою головного мозку, префронтальною корою. І, власне, коли є оцей контакт нормально налагоджений, та, через отримані сигнали до цієї частини лімбічної, коли ми опрацювали інформацію і встигли подумати, окей, це і соціальна там ситуація, в якій мені страшно, окей, що мені страшно, але я можу далі там працювати, говорити і т.д. Все нормально. Там. Це вміння опрацювати, це вміння якби зупинитися, зробити оцей момент стоп. Не дати оцьому всьому піти по накатанні, як мені хочеться, о Боже, тут стільки людей, вони всі на мене дивляться, краще я свалю на всяк випадок, безпечніше буде. Та? А сказати, окей, в принципі їх багато, але я, напевне, дам собі з цим раду. Та? І, наприклад, такі речі можуть бути щодня з нами. Та? У мене копнули по коліні, але я не копаю. Та? Виявилося, що моя однокласниця має неадекватні політичні вподобання не написати їй вперед все, що я про неї думаю. Та? Це теж про емоційний інтелект. Або якщо написати, то написати в коректний спосіб, так, щоб це було зрозуміло, про що мова. Оце про це. Якщо так зовсім грубо сказати, про стосунки. І тепер, як це виглядає щодня. Тобто, якщо ми візьмемо цю нашу річ, чудова схемка, Ярко, дякую. Власне, оцю інформацію ми отримуємо ззовні, та, про ці стимули, які ми говоримо. Те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, те, що ми, ну, тобто всі стимули, які ми отримали. Та, люди, я їх бачу, та, або там, якісь слова, які я чую. Та. Ну, умовно, якщо б у вас була велика соціальна тривожність, ви йдете, хтось спину говорить, ти бачила там, яка в неї, ну, не знаю, що там хода, хіба дівчата так ходять? Яка реакція могла би бути в мене? Ну, це інформація, яка я отримала. Проаналізували, як ви думаєте, як реагує моя лімбічна система? Так, моя лімбічна система реагує злістю. Інші лімбічні системи можуть реагувати чимось іншим. Наприклад, там, не знаю, там, образою, або о Боже, я не так ходжу, або ще якимось іншими речами, на здоров'ячко, правда. Ну, моя переважно реагує злістю, так? І як би я хотіла відреагувати? Ну, принаймні, розказати, ти на себе подивись, та? Або ще якісь інші речі. Тобто, або пояснити, що вона не мала рації говорити такі речі у мене за спиною, або ще якісь інші штуки. Але, якщо це зробити, воно дуже швидко. Типу, там, сказала, там, подивіться, як знаходиш, що? Ну, приблизно так. Хто пам'ятає себе плюс-мінус в школі? О, чи було, як ви реагували на такі подразники? І основне дуже швидко переважно. Та? От. Або якщо так не знаю, хтось оце. Прошу? І тебе теж мій. Так, ти теж чудесно ходиш. Просто як там перебігаєш по цьому. І так далі. А можна включити в ту систему, ввести шакуру і подумати: Окей. А може вона не про мене, наприклад, та? А може це просто її персональне рішення або щось інше. Та? Тобто опрацювати цю інформацію. Що, ну, і переважно ось тут між ними є зв'язок. Вони між собою спілкуються. Лімбічна і кора в пренормальному. Пам'ятаєте той попередній малюночок, де там є оці стрілочки, при нормальному зв'язку все окей, там все фуричить, все добре. От. Але якщо ми робимо це фух швидко, без подумати, та, потім можна розгрібати дуже класні дуже класні наслідки. Та. Я дуже зараз це дуже класно спостерігати, оцей прямий шлях, коли ти читаєш коменти під якимись політичними постами. Просто там прямо, шух! І, а потім, як то кажуть, там, бах 21, а ти без половини сім'ї опинився, та, ну, умовно говорячи. Тобто, якщо писати комент думаючи, то через 2 хвилини він стане неактуальним. Так. Насправді, оцей момент почекати, він дуже багато вирішує. І від цієї половини інформації, яку тебе хотів написати, в мене чоловік. Я насправді обіцяла собі, що я ні слова не скажу, ні про політику не вийшло, вибачте. Так от, в мене чоловік з мене дуже сміявся на ту тему, бо, значить, я не знаю, як би це розказати так, щоб не згадати своїх політичних вподобань, але я так постараюся. Один, прошу. Один чоловік з тих, хто не виграв цей перший тур виборів, написав на підтримку іншого чоловіка, який якби лідирує такий пост. І я? Так. І я була дуже обурена, бо я була трохи ліпшої думки про цього чоловіка, який написав. Я ходжу по хаті, дуже сильно дратуюся і розказую, які всі типу неправі в цій ситуації. Сашко мені каже, не пиши нічого, я тебе прошу. Я там сказала, не буду.
Значить, десь друга ночі. Я виходжу з душу, Сашка такий виходить. Ні, ну тобі треба було в душ стекти і написати все-таки про те, що не можна було так робити. Ну тобто, я старалася, ну не вийшло. Ну тим не менше. Тим не менше, у мене це тривало 2 години, і якби оцей стимул я отримала дуже швидко, а це потім крутилося отут дуже довго. Та? Але в боротьбі між корою і лімбічною системою виграла лімбічна система. Ну, в принципі, це буває доволі часто. Та? Вона вже таки старіша. А ви тоді зручно мати якийсь анонімний профіль блогера і там писати, що... Та можна насправді, але питання навіщо? Та? Тобто це затрати часу. Можна його назвати Марія, лімбічна система. Ага, просто лімбічна система Марії, знаєш. І головне, щоб туди ніхто не заходив, бо буде печально. Поки вам більше зробить, бо просто не будете себе їдалі контролювати. Та я жартую насправді, так. Ну, звичайно, це очевидно, що я не буду цього робити, але просто... Так, ну, тобто історія така. Але суть в тому, що оцей шлях, він довший, ніж той, що нижній, на 0,8 секунди. І це багато насправді. Та? І для того, щоб подумати, інколи зробити оцей мен-стоп, нам якби, ну, не то, що не вистачає часу, нам вже, знаєте, я ця фраза спочатку сказав, а потім подумав. Та? Спочатку відреагував, а потім подумав. І ти потім думаєш, що курче, напевно, не треба було там, не знаю, бити цього чувака по голові пательнею. Та? Може, він не це хотів сказати. Але вже пізно. Ну, це я згадую мультик Рапунцель, я не знаю, в кого є діти. Але так, прошу. Це не стільки можуть бути слова. Найбільше інформації передається не словами, uh-huh. а вербально, рухами. Ти можна емоцію показати якусь там, гидко чи не подобається. Це теж багато що значить. Не потім, що ти не на раді чи ще десь стриматися, що щось не підтримуєш. Теж нюанс. Так, насправді те, що я говорю про слова, це найбільш частий вираз комунікації зараз. Та? Ну, тобто, ну, те, про що ми можемо говорити, але це дякую, це справді не обов'язково про слова. Це можуть бути про дії, та, наприклад, не обов'язково було бити його по вусі, та, наприклад. Це можуть бути про справді якісь такі дуже, ну, якби це промовисте, та, ваше ставлення до того, що зараз відбувається, та. Це може бути, ну, знаєте, як є частина, деякі спілкуються. Або очі закочують. Мімікрія. Що сталося? Нічого. Ти хочеш про це поговорити? Ні. Знаєте, це з варіанту, ти образила зніс, сильно так, так? Ну, при тому, що це без гендеру, так? Чоловіки дуже часто роблять таке, може в них трошки менш промовиста міміка, але... І це інколи ти собі, звісно, що я зробила? Що вже не так? Так? Тобто починає оцей псевдоаналіз. Словом, це про це. І коли ми, власне, ну, дуже багато речей проходить отак в нашому житті, і ми навіть не бачимо цього. І включається такий собі автопілот. Та? Я дію так, як я звик. Там в нас є в старому мозку, та ще є, зараз, щоб я не поплутала, хвостате ядро, та, по-моєму, воно відповідає за наші автоматичні дії. Тобто за те, як ми переважно діємо. Та? Це економить нам купу часу. Ну, умовно, з водінням. Хто з вас водить недавно? Нема або ходили, так? Як це зараз виглядає? Це просто стрес. Так, це стрес, тому що там, о Боже, а де ця ручка передача, де ця штука, чепився в кермо обидвома руками, ще краще там ногою десь підкермувати в разі чого. Ну, от воно так. Якщо ти їздиш вже там більше, ніж там, ну, 2 роки, до прикладу, як це виглядає? Автоматично. Так, тобто ти вже точно не думаєш, там механічна в тебе чи не механічна ця коробка передач, як вона там правильно називається, і як ти це все робиш. Ну, тобто це вже просто перейшло ваше хвостате ядро, і воно вже робить за вас. Гірше в тому, що ми також думаємо часом автоматично. Є просто певні паттерни думок, які у нас з'являються при певних подразниках. Та? Тобто поступила інформація, ми отримали це, і в нас є, ми переважно в таких ситуаціях думаємо ось так-то. Та? Ми переважно в таких ситуаціях діємо ось так-то. Тобто запускається оцей автопілот, усвідомленості тому, що в принципі відбувається, немає. І тут дуже цікаво спостерігати за зацикленими сварками. Знаєте, наприклад, ну, або ну, будь-чим іншим, там, іншими розмовами, ну, сварки просто такі дуже показові, бо вони емоційно зарячені. Є часом такі сварки, які ви можете диктофон включати в певних моментах, і вони будуть повторюватися зразу в раз однаково. Це, власне, тому що тут це все відбулося. І тут єдиний момент – це перервати оту всю систему, піти через кору і змінити щось. Так, ну, про що це все? Та?
про те, що фактично наш емоційний інтелект – це таких чотири, не знаю, право на це сказати, там, компетенції, чотири можливості менеджменту, чотири якби, можливості усвідомлення того, що з нами відбувається. Перше – це свідомість і саморефлексія. Про що мова? Розуміти свої емоції. Угу. В першу чергу про це, що вміти їх назвати. Так? Це така трохи біда, у нас вмінням банально називати і розрізняти, що з нами відбувається. Не знаю, з чим це пов'язано, але нас люди поділяють переважно групи «мені добре» або «мені погано». Так? І коли ти почнеш питати… Або «нормально», та, це теж така велика група. Що таке «нормально» ніхто не знає, але воно є. Так? Те саме стосується там, «погано». «Погано» – це як? Так? Ну от, це як? Ну от так. Так? Добре, що я хоча б описую через тіло. Ну, там, що мені там, не знаю, руки терпнуть, там, не знаю, губи біліють, там, ще щось таке. А інколи навіть через тіло важко описати. Як твоє тіло в цей момент? Нормально. Нормально. Або погано. Так? А погано як? Не знаю. Так? І це насправді велика біда, тому що якщо я не розумію, що це, я не можу ну, нічого з цим зробити. Якщо я не знаю, що це зараз відбувається, я нічого не можу з цим зробити. Так? Тобто я знаю, що це таке, і я можу зрозуміти, звідки воно. Оце перший крок. Ну, там, чи перша частина, друге. Саморегуляція. Окей, я знаю, що це таке. Та? Я можу це назвати і я можу з тим щось зробити. Не просто запустити оцю штуку, фух, і воно пройшлось. Та? А окей, я злий, я сердитий, там, чи я зла, я сердита. Мені зараз там не ок, тому що я не знаю. Замовник написав черговий раз там, за два дні до спринта якусь штуку, йому треба фіксувати, і мене це злило. Та? Але я не пішов робити розгон всім довкола, а я це роблю якось інакше. Як? Використовуючи кору. Окей. І що каже твоя кора в цей момент? В ідеалі я відчуваю злість, але я не повинен нею кидатися в всіх інших. Так, це непогана рефлексія, як на це. Там можна це. Там. Ну, це рефлексія, так? Окей, але що я можу з тим зробити? От я чую злість. Ну, тобто, от стимул. Написали листа, чергові зміни, ми не встигаємо, ми і так злі, так? Ну, тобто, і так скоро, ну, скоро капець, скоро дедлайн, а в нас тут чергові зміни вліпились. Я злюся. Що я можу з тим зробити? Можна з компульсивним заїданням, так все і починається. Зрозуміти, чому так сталося, і поставити себе на місці людини, яка от зробила цю зміну. Чому вона це хоче? А потім зрозуміти, чи ти маєш якийсь вплив змінити цю ситуацію. Так? Ну ви молодці, якщо чесно. Якщо я якщо робити такий довгий сайт, то так. Потрібно мати варіант, який можна перевести до комплектувати, то вона не прийде сама по собі коротким. Окей, як це можна зробити? Знайти хомяка і покричати. Прошу? Знайти хомяка і покричати. Боже, бідний хом'як, а йому за що? Як там було в старому радянському фільмі? Птічку жалко, так? Тобто, напевно, не то. Ярко тут говорив побити грушу. Це непоганий формат, так? Ще, ще. Можна розказати комусь. Можна піти і розказати, так? Тобто, але тут пам'ятаєте про те? Просив Боже, який. Можна. Можна. Єдине, що ваша подруга має бути дуже стресостійкою, мати добре відпрацьоване оце от дзеркалення, і після того не кажуть, Боже мій Господи, довкола мене теж одні придурки. І після того ви двоє сидите нещасними. Та? Тобто треба розуміти, що є місце, де можна, звичайно, прийти і це все якби злити, та? А є місця тобто, або люди, яким цього не вартує робити. Та? Ну, це можна, треба думати. Угу. Думати якісь варіанти, як далі діяти. Так, але далі діяти ви можете після того, якби щось з емоцією зробили. Коли ви в емоції починаєте діяти в емоції, виходить, як у мене з постом про цього пана, який підтримав того пана, якого не треба було підтримувати, розумієте? Води попити, це робить моє. Можна порахувати, так, можна подихати, можна там, ну, тобто можна знайти ті речі, які допомагають вам регулювати конкретну емоцію. Наприклад, як люди справляються з тривогою? Їдять. Так. Працюють. Окей. Так, діють, щось діють. Та? Ну, звичайно, можна там, не знаю. Хтось з вас говорить, отак одне люди. Хоча б час до часу. От. Як, от коли ви сюди виходите, та? Вас мандражить чи ні? Так. Ну, якщо... Я не псих, і я зацікавлений виступити, то так. Окей, тобто вас мандражить, що ви робите? Що
Швидше говорю. Швидше говорю. Ні, це в мене нормальний темп мови, разі чого. Швидше говорю, це правда. Це те, що робить з нами наш організм. Так? Але що ви робите для того, щоб врегулювати тривогу? Встановлюю контакт з аудиторією. Добре. Тобто я пробую якісь перші вступні речі, щоб трошечки в цей момент розслабитись. Гарний варіант. Що ще? Я собі думаю, що найгірше буде, якщо я запахаюсь. Мертвий самурай, сценарій найгіршого варіанту. Що буде, якщо все вдасться погано? Та? І якщо я розумію, що при найгіршому варіанті типу, все буде не так вже й погано, в принципі, можна жити. Що ще? Можна сказати, вибачте, я нервуюсь, перепрошую, якщо я там... Тобто випередити ситуацію? Можна, тоді це не так сильно стресує. Окей, тобто ви вже маєте менеджмент тривоги отак от на пальцях зроблених. Та? Дальша річ. Коли ви розібралися з собою, приходить час до інших. Та? Це означає розуміння інших. Як це робиться? Звідки береться оце здатність зрозуміти емоції, які відчувають інші? Як би себе поставити на інші цієї людини? Як би та людина вступила в цій ситуації? Тобто вдягнути черевики іншої людини, так? Окей, це добрий варіант. Що ще? Такий рефлексійний. Так. Запитати цієї людини, чому вона так? Можна спитати напряму. Це теж непогано. До речі, ви знаєте, цей спосіб чомусь їх дуже рідко використовують. Ну от. Такий ніби він. О, чудова установка. Тобто тепер ми знаємо установку, яку має Іван. Тому що люди продаються, що ми не знаємо наперед відповідь. Тому не питають. Тому що ми думаємо, що ми і так знаємо, нам не треба питати. Окей, але що, як ми можемо навчитися розпізнавати емоції інших? Спостерігати за іншим. Окей, так, ну тобто це так би. Слухати уважно. Слухати уважно, так, це, до речі, дуже допомагає. Коли ви вмієте чути, що людина говорить, і дуже часто що знаходиться за тим, про що вона говорить. Що насправді під низом, так? Читати жести якимось чином. Міміка, дуже багато нам говорить тіло, так? Я ж нічого не сказала, але ви всі ніби зрозуміли, що я демонструю, так? Тобто дуже багато говорить нам міміка. Що ще? Ми деколи приймаємо емоційність там людей, ну, тобто, що людина реагує. Емоції дуже заразливі, так? Ми часом треба, коли ви є в розмові з кимось, і вас починає, з вами щось починає відбуватися, гарно задати собі питання, це зараз зі мною чи ні? Бо дуже часто ми переймаємо якби, стан, який є в іншої людини. Знаєте, як хтось приходить в кабінет, там десь всі сидять і дуже в класному настрої. Та? Сміється, жартує, розказує і так далі. Наскільки швидко ви теж починаєте мати кращий настрій, ніж до того? Майже одразу. Так, доволі швидко, тому що ви починаєте якби, заражатися тим добрим настроєм. Якщо навпаки хтось приходить злий, схарений, змучений, не знаю, там просто речить на всіх, наскільки швидко ваш настрій впаде, навіть якщо до вас нічого персонально не було сказано? Швидко. Бо є злість на цю людину, що вона зла. Це може бути не злість, та, це просто дзеркальні нейрони якось реагують на те, що з вами відбувається. Ну, тобто це ок. Та? Просто це також вчить інших зрозуміти. І, до речі, дуже корисно там, от, з дітьми це роблять, ну, якби називати та, там, для себе стан, який зараз відбувається. Просто назвати. Часто з людьми, які мають підвищену тривогу, працюють з тим, що чим сьогоднішня ваша тривога відрізняється від вашої вчорашньої тривоги? Питання. А насправді вона відрізняється, вона інша за змістом, вона інша за перебігом. І коли людина вчить спостерігати за тривогою, чим вона відрізняється від вчорашньої тривоги, та? А я вам скажу, що підвищена тривожність – це, в принципі, проблема галичанства, бо ж, блін, що люди скажуть, та? Це прямий якби дорога туди. От, тоді, коли людина вчить спостерігати за тривогою і вчить розуміти, наскільки я зараз тривожна, там, по 10-бальній шкалі, та? От оце якби, опредмечування, якби, означення, якесь окреслення, воно вже трошки стишує. Оце розуміння себе, але коли ви знаєте, що ви реагуєте так, і ваші вияви є такі, ви можете припустити, що людина там навпроти вас, наприклад, нервує, коли про щось говорить. Та? І це вас якби збагачує. І управління стосунками, та? Це власне оця здатність будувати оці стосунки, які є між людьми, і підтримувати їх. Тому що зробити контакт, там, типу, побудувати стосунок, це тільки пів роботи. Найважче це якби зробити оцю довгограючу історію. Та? В кого з вас є дуже старі друзі? Ну, такі давні друзі, добре, не старі, а давні. Та? У мене 15 хвилин? 25. Окей. Як важко, ну, тобто, наскільки часто ви сварилися за той період, з якого ви там були? Можете порахувати якісь такі плюс-мінус та сварка? Як ви потім назад це відновлювали контакт? Як це робилось?
Так? Що був перший контакт? Ну, тобто, як воно відбувалося? Як оця вся пролонгована дружба може там прожити стільки часу? Чи, наприклад, пролонговані там партнерські стосунки, чи пролонговане подружжя? Це завжди дуже багато роботи. Тому що, тип, якби подружитися легко, знаєте, як це робить моя донька? Прийдемо з матері Ланка, а тебе як? Там говорить, там Віка, давай будемо дружити, давай, все. Якби контакт відбувся, стосунки побудувалися. Але чи вийде з тих стосунків щось більше, ніж там забава там, на якийсь там час, невідомо. Це вже залежить. І то це вміння будувати стосунками, вміння управляти стосунками, вміння якби відстоювати свої межі в стосунках і поважати межі інших, і тримати оцей спільний контакт, це є ось тим основним мистецтвом. Ну і, власне, про нього ми зараз трошки поговоримо. Значить, Бредбері і Гріс написали книжечку, називається вона «Емоційний інтелект 2.0», якось так, така тоненька невеличка книжечка, вони виділили 16 стратегій управління стосунками. Ну, по-різному можна до цього всього ставитися, але я все-таки їх коротко описала. Ось вони, там, будьте відкритими та зацікавленими, вибудовуйте довіру, капітан очевидність, та покращуйте ваш природний стиль спілкування, будьте однозначними, зважайте на важливі дрібниці, давайте і підтримуйте зворотній зв'язок, використовуйте політику відкритих дверей, літуйте цілеспрямовано, це, до речі, цікава теж техніка. Не намагайтесь уникнути того, що уникнути неможливо, так? Чи переробити тих, кого переробити неможливо. Визнавайте почуття і потреби інших людей, вловлюйте емоції інших людей. Якщо ви турбуєтесь про когось, покажіть це. Пояснюйте свої рішення, а не лише оголошуйте їх. Співставляйте ваші наміри з вашими діями, якби синхронізуйте їх, щоб вони були в одному напрямку. Запропонуйте ліки від невдалого спілкування і управляйте важкою розмовою. Це якби те, що вони окреслили, там є, по-моєму, від 130 до 142 сторінки це все описано. Ось, але те, що червоне підсвітило, то я трошечки про це розповім. Там, де про це. І, власне, є така база-база. Ось, це там кілька технік, які я просто якби злила в один цей, в одну частину. Так? Це оце підтримання контакту, це побудова, оце базове. Без того, без чого стосунки, в принципі, неможливі. Та? Без оцього мене звати так, то давай дружити. Та? Якщо нема оцього, про все інше говорити ми можемо і не говорити. Тобто це є встановлюйте і підтримуйте контакт, будуйте довіру і відкритість, тримайте і поважайте межі інших, тобто свої межі тримаю, але поважаю межі інших, і цікавтесь іншими, насправді цікавтесь. Бо є одна дуже гарна фраза, що інколи ми запитуємо не для того, щоб почути відповідь, а для того, щоб дати відповідь самому. Так? То нам не цікаво насправді, що людина скаже, нам просто треба самим поговорити. І тут такий нюанс. Як ви думаєте, про що йдеться про контакт? Ні, я працюю. Я просто в пошуках. Короткий. Ага. Чекай, я щось. Так. Я би хотіла. Ага, я тут не зможу порухати, так, цією стрілочкою. Я би хотіла просто пропустити оцю передмову, показати тільки сам. А ти куди ми йдемо? Ну, чекай, десь така сюди. Ну, трошки назад. Ну, там, де дитина, ще чуть-чуть назад, давай. Ще чуть-чуть назад давай. Ще чуть-чуть. От. Десь отут. Плюс-мінус. Зараз почекаю, я скажу два слова. Значить, тут був проведений такий експеримент про немовлят зовсім маленьких, про те, наскільки, в принципі, оце встановлене підтримання контакту є важливим. Та? Наскільки ми на це реагуємо. От. Their emotions and their intentions, what they would want to do.
the absolute most control of their postures, the stress that they're experiencing. Зроби магію, будь ласка. Як ви думаєте, що автор хотів цим сказати? Тобто, навіщо я показала вам це відео? Люди цікавлені емоції, дає і контакт позитивний, і налагоджує тим. Коли ми емоційно спілкуємося, коли ми бачимо, що ми залучені в одне одного, киваємо головою, наприклад, та? Чи даємо якісь, не знаю, усмішку чи щось таке, тобто ми є в контакті. Якщо, умовно, ви б зробили експеримент, я зайшла, а ви всі якби дивились на мене з покерфейсом, всі там... Отримати сигнали, що то, що вона робить, людей якось доходить. Вони це сприймають так чи інакше, але сприймають. Діти насправді вони дуже щирі. Та? Тобто в них оце проходить швидше. Якщо ми можемо якось уже там покерувати, коли нас хтось дивиться там з покерфейсом, та? Є гарна вправа, я там не знаю, думала спробувати зробити і в парах, але знаєте, це коли ви сидите, і хтось один розказує, а другий типу дивиться куди завгодно, тільки не на співрозмовника. Та? Вколупає собі нігті, не знаю там. Сидить в телефоні, оце взагалі дуже зараз там. Ага, я тебе слухаю. Та. Дуже цікаво, так? І так далі, що тоді відбувається з співрозмовником? Наскільки стане вас говорити про щось в цьому? І ви бачите в цьому короткому відео, та, як дитина хоче повернути маму. Та? І що дитина робить для цього? Привертає увагу, як може, як вміє, демонструє емоції. Як вона продовжує те, що робила, а потім там вже якісь вигуки. Спочатку вона не зрозуміла, що сталося. Та? Тобто, от ми з тобою говорили, ти сміялася, ти там щось ручками робила, а бах, і ти не робиш. Та? І що відбулося? Оце нерозуміння. Це про дивіться. Спочатку ми встановили контакт, і його потрібно не просто встановити, не просто дивитися, та? А потрібно його підтримувати. І від того, що я просто дивлюсь на тебе, це не про контакт. Я мушу якось зреагувати на те, що ти робиш чи говориш. Якщо я агукаю, як немовлятку, то ти там не знаю, посмійся зі мною, відреагуй на мене, тоді я розумію, що ти зі мною в контакті. Так? І тут ще дуже важливий нюанс є після того, як контакт був розірваний, коли дитина перевернулася і заплакала, що було зроблено? Спочатку нічого, а потім вона вернулася до попередніх своїх дій. Відновлення контакту. Так? Ось я є, я тебе чую, I'm here, так? То, що вона сказала, я є тут. Подивись на мене, я тут, я з тобою. І дитина повернулася знову до контакту. Це про стосунки в принципі. Коротке хвилинне відео – це про те, як ми будуємо стосунки. Ось ми їх побудували, от у нас є якась інтеракція, та? Ми спілкуємося, ми там, не знаю, ми щось робимо разом, у нас є якийсь там, не знаю, проект, над яким ми працюємо, що-небудь. У нас сталася сварка, щось відбулося, ми розірвали цей контакт, але ми можемо до нього повернутися. Це і про те, наскільки це все в принципі працює в хвилині, та? Але це можна зробити довжиною в життя. І от оця важливість побудови контакту, вона в оцьому, в оцій динаміці. Скажіть, кому йохнуло це відео? Угу. Я його дивлюся не перший раз, і кожного разу я вже реагую простіше. Перший раз я сплакала, чесно вам скажу, ну, в мене ж тоді, правда, окситоцину було більше, ніж всього решту в крові. Але в мене також маленька дитина, рік часу, і коли я дивилася перший раз це відео, він був зовсім малесенький, і я ридала просто. У мене, боже, як це можна, дитина тут до тебе гукає, ручками махає, а ти ніяк. Та? Зараз я сприймаю вже спокійніше, але і мені досі, коли оце дитина намагається всіма силами привернути до себе увагу, коли дитина намагається всіма силами привернути до тебе увагу, а ти не реагуєш, та, це виглядає ось так. Та? І це саме відбувається з дорослими. Просто дорослі не настільки безпосередні. Вони не будуть так довго добиватися там уваги чи ще чогось. Та? І коли є оцей розірваний контакт, то треба вчитися вміти його відновлювати. Це одна з таких найважливіших стратегій роботи з стосунками. Та? Ще би, на що би я хотіла так... Звернути увагу, це про поважайте свої межі та межі інших. Це теж те, чого дуже часто не відбувається. Про що мова взагалі з тими межами? Наприклад, ми ставимо якісь питання, чи вони є якимось довгодрузом. Так, тобто є якісь межі тематичні, коли, як то кажуть, не можна говорити про футбол, політику і релігію. Та? Тобто це такі умовно встановлені культуральні межі. Але точно є межі, які не вартує зачіпати. Та? І ви можете сказати, вибач, але я не хочу про це говорити також.
Тобто, коли хтось дуже настирливо вимагає від вас відповіді на якісь питання, ви можете спокійно сказати: вибач, але ні. Це не робить там вас гіршими, це не робить те, що там розриву контакту, це просто потрібно сказати в адекватний асертивний спосіб. Так? І оце цікавтесь іншими. Тобто, не передбачайте те, що ви точно все знаєте про людину. І найцікавіше, що перший початковий контакт, він починається з пошуку спільностей. Тому що є оце ще дуже допотопне природне «ми-вони», оце поділ на табори, типу «ми-вони». І спочатку потрібно визначити «ми». Так, така зовсім коротка вправа, ви спостаєте, добре? Вправа дитяча, її роблять для маленьких, ну як, для школярів. Називається воно «Сонце світить для тих, хто». Чули про таку вправу? Так от, я говорю, сонце світить для тих, хто називає якусь означення, і це, кого це стосується, стає. Потім я показую на одну людину, і наступна людина говорить інше означення. Сонце світить для тих, хто. Спробуємо? 3 хвилини. 2 навіть. 2 хвилини, чесно. Трохи поставайте, нічого страшного. Давайте. Гарна дитяча гра. Взагалі в дитячих іграх дуже багато на контакт і на стосунок. Значно більше, ніж те, що ми маємо з вами в щодень. Давайте. Сонце світить для тих, хто випив сьогодні зранку горнятку кави. Добре. Іван, всі сідаєте, Іван зараз говорить наступне означення. Сонце світить для тих, хто сьогодні зранку проїхав за маршруткою. Вибирай наступного. Цей пан популяр в зеленій футболці. Всі сідаєте, крім пана в зеленій футболці. Для тих, хто сьогодні зранку встав. Вибирайте когось одного з тої в своїй. Всі сідаєте? Так. Ні, крім вас. Не обов'язково сьогодні зранку, можете в принципі говорити про загально. Сонце світить для тих, хто пішов сьогодні в душ. Вибирайте одного когось. Прошу. Сонце світить для всіх тих, хто це вправа порушує особисті границі. Давай далі. Наступну каже, там. Останнє. Останнє кажу. Сонце світить для тих, хто вдягнений зелену футболку. Печально, ніхто не вдягнув зелену футболку. Тобто, насправді, про що ця вправа? Так, от наскільки легко знайти спільні речі, навіть тоді, коли здається, що ми дуже різні. Переважно, в такі вправи питаються, не знаю, хто любить їсти шоколад, або хто катається на ровері, або там, хто читав, кого там, дивився останню серію «Гри престолів» і так далі, і так далі. Тобто, але це показує про те, що потім на перерві вам є про що поговорити. Про останню серію «Гри престолів», про те, скільки багато ви проїздили на своєму роварику, чи про ще якісь інші речі. Про те, як було зранку в душі. Я про те, як було зранку в душі, так. Я так, я все мав це також показує про те, про рівень толерантності до якихось таких речей. І це класно, насправді. Тому що тоді ми бачимо оцей спільний знаменник. Бо дуже часто ми шукаємо навпаки, чим ми інакші одне від одного, але чим ми спільні. Ну, так, по кейсах, та я хочу розказати про стратегії і тих, і те, як вони виглядали. Значить, це Вікторія. Вікторії 34. Вона техі тімлід і має такий, знаєте, трохи тихий і нерішучий голос. Як ви думаєте, як із цим жити? В неї є горностай. Я думаю, що зробити. Треба визначити, що в неї тихий і нерішучий голос. І... якось підвищувати. Вона про це прекрасно знає. Вона дуже багато з тим щось зробила. Вона ходила на курси ораторського мистецтва там, і вона вже сміялася, коли ми з нею говорили. Вона каже: я справді думала відтворити цей, господи, домоклів експеримент з говорінням на морі з піском там, чи з камінням в роті. Та? Ну, тобто, це звичайно більше жарт, але ну, оце вона пробувала робити. Тобто, вона там ставила голос, говорила перед дзеркалом, ходила на курси ораторського мистецтва. Гучномовцем, от я не знаю, чи був в неї такий варіант, чи не був, треба, до речі, запропонувати. Але, тим не менше, вона перепробувала низку різних речей, і це не дуже допомогло. Та? Як ви думаєте, що вона зробила? Ну, вона все-таки тех-тім-лід, в неї до холєри хлопців в цьому, в тімці. Прошу. Чому це проблема взагалі? Тому що тебе не чують на мітингах. Технічні моменти, ресурси
Я не знаю. Ну, тобто, це взагалі це просто існують якісь певні правила гри, які, в принципі, ну, я вважаю, не є абсолютними. Окей, дивіться, ми зараз не обговорюємо про те, проблема це чи не проблема, це та запит, з яким вона звернулася в роботу. Окей, значить, якщо вона вирішила, що це проблема, значить ми з тим працюємо. Домовились? Ну, бо тут справді можна з різних сторін це питання обгортати. Можна побудувати персональні стосунки з кожним таким мембером? Тобто, так. На основі цього спілкуватися так з ними на відео. Є концепція альфа-голосу, який має бути певна швидкість і певна гучність. Якщо ти дуже тихо говориш, це синають люди. Якщо ти дуже голосно говориш, тебе вже не будуть слухати. Якщо ти дуже повільно говориш, відпадає ті, що швидко говориш. Воно має бути така золота середина. Так, говорити гучніше, постаратись і отримати більше впевненості, я не знаю. До речі, так, насправді тут треба досить багато працювати ще з асертивністю, там, з прийняттям себе і все таке, але це трошки інший якби, пласт роботи. Ми говоримо не про це, ми говоримо про те, що вона з тим зробила. Вона зробила наступне. Та? Вона зрозуміла, що головне їй говорити не часто. Насправді це виявилося, як би це смішно не було, вона проаналізувала моменти, коли її слухають, і вона дає можливість, коли там бурлять емоції, просто їм пробурлити, а тоді починає говорити вона. Вона тоді, ми тоді там виробили певні там поведінкові стратегії, вона тоді піднімається, вона тоді говорить, хлопці, зараз кажу я. В цей момент настає абсолютно ідеальна тиша, і вона спокійно висловлює свою думку. Для того, щоб зробити таке рішення, та, їй потрібно було подивитися, що вона робить не так. Та? Наприклад, старається говорити, коли говорять всі. Там, наприклад, не сигналізує про те, що ну, вона просто ну, якби її голос тонув в цьому всьому. Та? Їй просто не було чути. Це не те, що вони її ігнорували, чи не те, що вони не дослухалися до єдинки, їй просто не було чути. Окей, це, ну, це таке є. І просто про що йдеться? Коли ми бачимо, що є у нас якась особливість, у нас є якісь природні стилі спілкування. Я, наприклад, говорю дуже швидко. Я про це знаю і часом я стараюся себе заповільнити. На якийсь момент це допомагає. Та? Але тим не менше всі ми маємо якийсь наш природній стиль спілкування і ми можемо з тим або боротися, або змиритися. Вона вирішила зрозуміти, що тут потрібно. Потрібно прорефлексувати, що ж таке відбувається і встановити ціль. Яку ціль я маю? Чи моя ціль говорити гучно? Чи моя ціль, щоб мене чули? Це різні речі насправді, як виявилось. Тобто для того, щоб мене чули, мені не обов'язково говорити гучно. Так? В цьому варіанті виявилось. І далі то можна зробити так. Ви описуєте тип спілкування, який ви маєте. Так? Тоді ви визначаєте три позитивні риси, які потрібно підкріпити, якби робити їх ще сильнішими. І три риси, які було б добре змінити. Так? І тоді ви тестуєте. Тестуєте різні варіанти, як це можна зробити. Капітан очевидність. Хто з вас таке робить? Браво. Справді. Я, наприклад, добре знаю, що коли я говорю, мені не можна давати мікрофон в руки. Я дуже багато жестикулюю. І коли в мене в руках мікрофон, 50% мого словникового запасу йде спати. Ну, це правда. Я можу з тим боротись, там, вчитись стояти там, в позиції леді, ось так. А можу просто сказати, не давайте мені мікрофон в руки, бо з того толку ніякого. Це теж варіант про це. Друге, це моя улюблена. Це позбутися кришталевої кулі. Хто з вас таку має, скажіть мені? Дві, так? Про що мова, знаєте? Це коли ви передбачаєте, що люди думають, аналізуєте, що вони подумали, сказали, як вони можуть припустити, і підміняєте факти фікцією. Коли ви думаєте, що от вони, оце факт, так? А насправді це тільки ваша думка і тільки ваш аналіз ситуації оцієї речі. Кришталеву кулю мають всі. Ну, просто всі. Просто наскільки часто ми нею користуємося, це вже друге питання. Та? Це улюблений інструмент менеджменту. Хто що подумає, що люди скажуть, я не знаю, як відреагує хтось, як щось. Це Світлана, Світлані 35. І вона зараз хоче змінити роботу. Вона фактично ідентичні позиції. От, і у неї є велика дилема. З одного боку, в неї є керівник, до якого вона потенційно йде. Та? І вона має цілий вигляд очікувань, що він від неї буде хотіти. І вона не знає, чи вона з ними справиться, і вона дуже переживає за це. Тобто людина ще не пішла на роботу, людина отримала тільки преофер, але в неї вже є список всього, з чим вона не справиться, коли вона туди піде. Це перший варіант. А друге, що її боїться, це друга куля. Як вона буде говорити своєму теперішньому шефу, що вона від нього йде. І в неї є також список 3-4 сценаріїв, як буде розвиватися події, коли вона йому скаже, що вона йде. І вона вже боїться кожного з тих варіантів. І, типу, і запит роботи з Світланою, та, був такий, що поможи мені прийняти рішення, бо тут страшно і тут страшно.
Так? Суть в тому, що ми дуже часто не перевіряємо наших припущень. Так? І тут, власне, потрібно, дуже просто, тут потрібно слухати того, що про вам говорять, і ставити запитання. Це перше. А по-друге, перевіряти, чи ваші думки, це ваші думки, чи це факти. Які факти того, що твій шеф буде злий від того, що ти підеш? Так? І тоді що ти будеш про це говорити? Які факти того, що ти точно не справишся на цій роботі? А їх нема. Ну, тобто, бо що? Коли ти розумієш, що так, там є невідомість, і там є свій відсоток тривоги, це одне, але коли це та невідомість, яка просто тому, що там справді нема фактів, а друга річ, коли невідомість уже сконструйованих сценаріїв, і ваша куля говорить, не йди сьогодні нікуди, бо буде падати дощ, так? Ну, умовно говорячи. Що важливо? Тут важливо навчитися не припускати мотив і думок іншої людини, і не старатися уявляти, що вона про вас подумала, коли вона не знає, ось так от подивилася вниз. Я взагалі так дуже люблю дивитися, що говорить тіло, але мене дуже смішать ті штуки. Якщо людина сидить отак, то вона від вас закрита і ви її не цікаві. Наприклад, так? Або і тому сидіть в відкритій позі. Знову ж таки, улюблений мій Шелдон Купер там мав такі цікаві прапори, та? І там треба було зробити відкриту позу. Ну, було смішно. Тобто є якісь речі, які ми собі також уже домальовуємо з того, що ми десь почули, приймаючи це за чисту монету. І ще одна річ. Мало з того, що ми маємо кришталеву кулю, ми переконані, що всі інші теж мають кришталеву кулю. І вони по дефолту розуміють, що ми думаємо. І вони по дефолту розуміють, що нам треба, які наші потреби. І тому ми не говоримо людині, слухай, мені треба, щоб ти, не знаю, говорив повільніше, тому що я ні чорта не розумію з того, що ти говориш. До прикладу. А як так можна? Це неподобство. До прикладу. Так? Або ми дивимося, киваємо головою і намагаємося, ну це ж зрозуміло, це ж таке очевидне. Насправді взагалі очевидного немає нічого. Те, що вам здається, що воно очевидне, та, і воно дуже здоровоглузне і дуже пряме, для інших людей може бути абсолютним відкриттям. Тому якщо ви щось від людини хочете, озвучте це очікування прямо і спокійно. Це дуже допомагає. Тобто мало з того, що викиньте свою кришталеву кулю, припустіть, що ваш співрозмовник викинув свою. Бо якщо ви будете говорити тільки через те, що вам транслюють ваші кулі, буде дуже весело. Озвучуйте свої припущення. Я припускаю, що ти зараз думаєш так. Але не ти там робиш так, а я припускаю. Або я думаю, що. Це означає, що ви вже не наділили людину якоюсь конкретною якістю або чимось іншим. Тобто я припускаю, що тобі нудно. Ні, все окей, я позіхаю, тому що я ліг сьогодні спати в 5 ранку. Ок. Або тобі нудно, ти мене не слухаєш, я пішов. Відчуєте різницю? Той самий посил. Підсумовуйте, запитуйте прямо. Ну і знову ж таки, не сподівайтеся, що якось це все вирулиться, якось це хтось зрозуміє. Тому що припущення породжують інші припущення породжують ще одні припущення, і ми таки маємо інтерпретацію інтерпретованого. Погнала. Ой. Ще одне, про зворотній зв'язок. Про це говорять дуже багато, правда? Тобто, наскільки важливо вміти приймати зворотній зв'язок, наскільки важливо давати зворотній зв'язок. Ну, от ситуація є двох. Значить, Павло і Анастасія, так? Вони мало з того, що вони не дуже добре в зворотніх зв'язках, вони ще мають по кришталевій кулі кожен. І вони, їхній зворотній зв'язок, вони висловлюють на кришталевій кулі з варіанту HR зовсім не дбає про атмосферу. Що ти хочеш сказати, що ми робимо погану роботу? То так приблизно проходить їхнє спілкування. Та? Про що йдеться? Хто що про техніку ненасильницької комунікації? Класна техніка. Там часом про неї роблять всякі тренінги, на це вартує сходити або принаймні прочитати. Там дуже простий чіткий алгоритм того, як ви доносите свою думку. Та? Є техніка активного слухання, знову ж таки, коли я тебе чую, окей, добре. HR не робить атмосфери. Та? В неї зразу реагує лімбічна система, сам ти не робиш атмосфери, або що ти маєш на увазі, або ще якісь інші штуки, або я не фея з бубном, щоб тут атмосферу робити. Та? А питається, окей, що ти маєш на увазі? Та? Це, мабуть, бути друге питання. Ну, бо всі ходять сумні в офісі, та? А як би ти хотів? Та? Третє питання. І такі от речі допомагають з'ясувати, про що в принципі мова. Ну, не вміє Павло давати зворотню зв'язку, ну не вчив його ніхто. Та? Замість того, щоб гніватися на Павла зараз і вважати, що дурний він в мене, нічого не шарить. Та? То треба розуміти, що окей, можна використати щось інакше. І знову ж таки, про техніки зворотнього зв'язку я навіть не буду зупинятися, бо це говорять в кожній компанії по 28 разів, та? Різних там технік. Які ви, до речі, знаєте? СМС. Ага, ще. Угу. Ну, коротше, їх багато. Друга річ, якщо ви приймаєте зворотній зв'язок, не оправдовуйтесь.
Не потрібно казати, ну тобто вам говорять, що не знаю, HR не має атмосфери, та? Там не робить атмосферу. Та я печеньки купую, з картини вішаю, не знаю, там малюю лавочки, а ти кажеш, що я нічого не роблю. Та? Тобто не про це. Окей, що ти маєш на увазі? Акцентуйтеся, ставте додаткові запитання, акцентуйтеся на змісті, та? Про що мова, не про форму. Угу. Не заперечуєш, то виходить, що всі розуміють, що ти згоден. Ну, умовно, так. Uh-huh. HR не дбає про атмосферу. Виходить, якщо ти нічого не заперечуєш, то ти ніби згоден. Їм кажеш, ну так, дійсно. Ні, насправді, ну, окей, це знову ж таки, це тема інша, а в мене, лишилося 2 хвилини і ще 4 кейси, так? Але мається на увазі, це не про те, хто з вас правий, це про те, що з того всього вийде по-кінцевому. Сперечатися, правий Павло чи права Анастасія, зараз глупо. Тому що таке робити атмосферу, для мене персонально взагалі нічого не зрозуміло. Та? Але означає про те, що або вони будуть говорити, ти не робиш атмосферу, а вона буде відповідати, я купляю печенька, і ти нічого не шариш? А для нього це щось інакше, і взагалі, то в нього він може сказати, а, ну добре, ти справді купуєш печенька, але потреба його в атмосфері, умовно кажучи, буде незадоволена. І це ні до чого доброго не приведе. Ці стосунки робочі, вони вже приречені на зациклену сварку. І кожного разу, коли хтось буде чимось незадоволений, будуть витягувати як чорта з табакерки цю незрозумілу атмосферу. Тобто поки це не є з'ясовано. І коли ви даєте зворотній зв'язок, чітко окреслюйте свої очікування, робіть наголос на діях, а не на тому, що ти не робиш атмосфери і HR тебе не справляється, так? Говоріть про потенційний наслідок і результат. Якщо в нас не буде атмосфери, всі підуть в команду Б, так? Ага. І зважайте на форму подачі. Очевидно, що якщо ви даєте зв'язок у стилі «ти дебіл, нічого не робиш», стосункам буде дуже печально. Ну, це факт. Та, тут не потрібно бути ніяким тим. Та. Це якраз класний кейс, щоб обговорити, коли тобі дають зв'язок, і ти зворотний зв'язок, і ти думаєш, якщо я зараз не буду виправдовуватися, то кажуть, що я винен. Це якраз та тривога, про яку ми говорили раніше, і це треба насправді з собою попрацювати, щоб не хотілося виправдовуватися. Тобто, чому я маю переживати, що він про мене подумає? Чи він подумає, що я погоджуюсь, чи не погоджуюсь? Це не важливо. Важливо, що, ну, Насправді ні, абсолютно. Насправді, можливо, від керівника почути фідбек, зрозуміти, чому фідбек такий, і аж тоді йому сказати, або так, я погоджуюся, я не зроблю, або пояснити йому, чому я не погоджуюся. Та там нічого слова, що приймаєте. Ну, ви з тим згодні питання? Ні, приймаєте це не означає, ви з тим згодні. Приймаєте це, коли ви той, хто отримує зворотній зв'язок. Той, до кого звернений. Дивіться, є той, хто дає зворотній зв'язок, і той, хто приймає. Тобто, якщо приймаєте, це ви реципієнт зворотнього зв'язку, умовно говорячи. Тобто, коли ми починаємо виправдовуватися, то ми йдемо по тому короткому шляху, та замість того, щоб витратити 0,8 секунди і подумати, чи варто це робити зараз, чи можна пізніше. І дуже добре сказано та про те, чому твоя лімбічка реагує на те, що якщо він на мене нападає, я маю захищатися. Це реакція твоя 0,1 секунда. Типу, він на мене напав, я захищаюся. Виправдовуванням, пояснюванням фактів, не знаю, зворотнім нападом, я ж купую печенька, це зворотній напад. Окей, добре, це норм. Мені здається, це теж диктує правила гри, зокрема в бізнесі. Тобто ти десь приблизно прикидаєш, що ти мусиш бути сильним, бо це бізнес, ти мусиш щось сказати. Так тільки ти будеш мовчати, навіть зможеш бути себе і перспективою там якогось ауткаму позитивного. Ти все одно будеш це робити, навіть не тільки через те, що там, ну, це якась реакція нападати. Це просто ті правила гри, які існують в цьому такому агресивному там середовищі, коли кожен має бути сильний. Ну, тобто така концепція успіху, вона має відповідати цю поведінку. І тут, я би поставила запитання, чому у вашому світі бізнес завжди має таку виключу? Але, ну, просто це більшість. Окей. Дивіться, тут зараз можна розгорнутися, дуже класна дискусія, але Наталка зараз вже має виходити говорити. Ні, в нас перерва. Потім, я думаю, що я трішки додам, чому було так. Про стосунки поговоримо. О, супер, то ти якраз це продовжиш питання. Ну, насправді дуже класне, мені дуже подобається, що є обговорення. От, але я би хотіла все-таки ще 2 кейси розказати. Можна? Пішли далі. Що можна говорити? Та про себе. Це про що сказав Іван. Та? Коли я чую коригуючий зв'язок і моя реакція захищатися, от що треба зробити. Так? Перше, потрібно подумати, що я відчуваю, коли я чую коригуючий зворотній зв'язок. Так?
Що зі мною відбувається? Це про що? Про те, що я чую, що я насправді некомпетентна і мені потрібно всім довести, що це не так, та? Чи щось інше. Друге, яке я ставлення демонструю? Якщо я довожу, що я все роблю добре, яке моє ставлення тоді є? Ну, давайте опишемо цю ситуацію, вже як почали, та умовно. Атмосфера, HR не робить атмосфери, та, і ти починаєш перераховувати. Ні, я роблю раз, два, три, чотири, п'ять. Яке ставлення ви тоді демонструєте? Я нічого не збираюся міняти. Я нічого не збираюся міняти, окей, це одне ставлення. Друге. Ставлення до чого? До цього коригуючого зв'язку. От є коригуючий зв'язок. HR нічого не робить, нема атмосфери, так? Мої відчуття при цьому які? Образа, наприклад. Прошу? Образа. Образа, так. Як я на це реагую? Яке я демонструю ставлення до цього зворотнього зв'язку? Агресивна. Заперечення чужих емоцій, чужої думки. Якщо я починаю виправдовуватися, так? Окей, я заперечую те, що ти вважаєш, що я роблю недобру роботу, наприклад, так? І наступне питання для себе, яку реакцію я хочу продемонструвати або буде добре продемонструвати в цьому випадку? Що ти хочеш щось поміняти? Угу. Принаймні бажання піти на компроміс. Угу. Бажання, що я тебе чую, наприклад. Так? Ви вже для себе самі вибираєте, тому що це зауваження, що це залежить від середовища. Так, кожне середовище може диктувати іншу потребу в комунікації. Можна так? Просити уточнення. Так. Ну, просто тоді, ну, тоді це стає звичайним, ну, тобто, ми цим клетом перетворюється в звичайний бізнес-інструмент. Тобто... А він і є бізнес-інструментом в тому числі? Він і є бізнес. Народ, ми тут не про... Увага! Я тут не про поні і єдинорогів розказую уже півтора години, так? Це насправді про бізнес-інструмент, в тому числі. Це інструмент роботи стосунками, в тому числі. І стосунки є різні, стосунки є ваші персональні. Та? Ми просто, чомусь просто у нас є така культура, що коли ми чуємо стосунки, ми зразу уявляємо сім'ю або стосунки там в парі, або ще чогось іншого. Але стосунки – це дуже широка річ. Навіть зараз в нас з вами також є стосунки. Побудова процесів. Це про те, що відбувається. Так, це бізнес-інструмент. І просто, коли ви включаєте в цей момент, коли ви не дозволяєте там вашій лімбічній системі вирішити за вас все, а робите це, ну, умовно, з її включенням, її приєднанням до цього всього історії, це не означає, що я забороняю собі емоції. Ні, це означає, що я грамотно з ними працюю. Чи можна в цьому випадку уточнюючи питання? Починати задавати. По-перше, це часовий проміжок, коли емоції свої заспокоїти. По-друге, справді зрозуміти, що хочуть, щоб потім проаналізувати. Це базова техніка. Я тебе чую і я тебе запитую. Та? Цей алгоритм – це є про себе. Та? Чому? Це про що сказав Іван. Чому мене хвилює, що він там не оцінює моєї роботи? Та? Я коли оце роблю, коли я про це продумаю і бачу, що моя поведінка демонструє неповагу, наприклад. Та? Або моя поведінка демонструє те, що я заперечую його важливість його там, уявлення цієї атмосфери, умовно говорячи. Та? А що мені потрібно продемонструвати? Що буде більш грамотним з точки емоційного? Можна сказати, слухайте, знаєш, мене насправді ображає, що ти так говориш. Ви можете це сказати? Це окей. Просто питання в тому, як ти це говориш. О Боже, як ти можеш, я ж печенька купую кожного ранку, так? Чи послухати його, додати уточнення, сказати, ти знаєш, але ти дуже багато речей не зауважуєш. Так, я почула, що ти хочеш те, з того всього ми робимо те. Давай, як ти думаєш, що ми можемо зробити ще краще, так? І насправді було б добре, щоб ти бачив, що ми також робимо роботу. Це також буде зовсім інакший діалог в тому варіанті. Так, це коли вам треба показати, що вам не байдуже. Це Сергій. Сергій управляє некомерційною організацією, і ну, це насправді складна організація там, по протидії там, боротьбі з насиллям, коли потрібно робити. Ця організація, типу, це не є волонтерством, там є оплачувані посади, все таке, і там треба справді управляти персоналом. От. Ну, йому складно, і тут в нього така доволі бійцівська команда. Ви мені давали ще 15 хвилин перетягнути часу. Тому таке. Що треба зробити? Ну, в його команді є дівчинка, яка не стягує темпу. Жінка. Тобто команда така раз за це, а вона повільніша. Але дівчинка, мама-одиначка, ну, тобто це жіночка. Коли доходить до того, що насправді дівчинку потрібно звільнити, тому що маса роботи не виконується, які потрібно виконувати, ну просто, ну людина не стягує по перформансу, та? У нього починається величезний стрес. Та? Як же ж я зараз там маму-одиначку там звільню? Та? Це ж страшно, ми ж тут по боротьбі з насиллям і так далі, і так далі. Відповідно, що він робить?
Він шукає їй іншу роботу, насправді. Приводить її в іншу організацію і каже: «Слухай, я знаю, що тобі в цій організації буде краще». Так? Організація має суміжну діяльність з меншим темпом, іншим вигоранням і так далі. Він робить оце все заміщення, оцю всю рокировку. І вона там приходить через кілька днів і каже: «Слухай, дякую, там це ти ідеальний керівник, пише про нього багато гарних постів в соцмережах і т.д.». Тобто я не закликаю, у вас це такий гарний кейс. Так? Я вас не закликаю, звичайно, кожного разу шукати заміщення і т.д., так? Але йому насправді не байдуже. Він справді хотів продемонструвати їй якусь увагу. Очевидно, що це трошечки ще й виною так відганяє, та, о Боже, я її звільнюю, капець, що ж тоді буде про мене. Але в будь-якому випадку тут уже питання того, як ви подаєте оце заміщення, та, і про що ви говорите. Чи ти нам не підходиш, тому що ти не стяєш по перформансу, та, чи сказати, ти знаєш, ну, ти, якби є інший темп роботи в нас, я знаю, що для тебе є, буде інше, в іншій команді тобі буде краще, та, інше місце. Що тут потрібно робити? Тут потрібно справді спостерігати за те, що роблять ваші люди довкола. Які вони є, як їм в цьому всьому. Тому що цій жінці так само було не дуже комфортно в цій команді. Вона ж прекрасно розуміла і бачила, та? Що ну, темп інших і темп свій. Тут дуже важлива емпатія. Наскільки я можу це сприймати, але не брати на свій рахунок. Та? Не брати це своєю відповідальністю. І увага до деталей. Як я можу це зробити ну, там, максимально такий уважний, детальний спосіб. Тут важливо та розпізнавати емоції інших і не намагатися змінити людину під той шаблон, який вам потрібен, та а працювати з тим, хто є. І тут важливо розуміти, визнавати право на почуття інших. В Макдональдсі байка, та є така техніка, яка називається техніка кепки супервізора. Не чули про неї? Ні? Техніка кепка супервізора. Кепка супервізора. Не чули? Значить, є така історія. Коли, наприклад, приходить до касира незадоволений клієнт і починає розказувати: сталася така-то ситуація, я дуже там сильно обурений, там, мені там подали не хеппі міл, а не знаю, щось там інше. І він це емоційно все розповідає, розповідає, розповідає. Касир слухає, киває головою, каже: «Ви знаєте, ваша ситуація справді важка, я не можу зараз дати з нею раду, я покличу нашого супервізора». Він заходить на кухню, каже: «Треба супервізора», в них висить дежурна кепка супервізора, вдягає вільний там робітник кухні з кепку супервізора, приходить і каже: «Розкажіть мені, будь ласка, що у вас сталося? Чув, що у вас сталася якась ситуація, розкажіть мені, будь ласка, про неї». І людина знову розповідає про те, як з нею негарно. Вона каже: «Ви знаєте, ну ситуація справді складна, я покличу старшого супервізора». Висить кепка старшого супервізора, і інший там працівник вдягає кепку старшого супервізора, і людина знову розказує ту ж саму історію. І вона каже: «Ви знаєте, ситуація справді неординарна, яке б рішення ви запропонували?» Питає старший супервізор цього невдоволеного клієнта. Переважно все закінчується додатковим морозивим ріжком або там хеппі-мілом для дитини, або ще чимось таким. Та? Тобто люди демонструють, що їм справді не байдуже, настільки не байдуже, що вони заради твоєї історії покликали двох супервізорів, ви уявляєте? І це насправді це інструмент. Ну, тобто це інструмент, і це є, ну, і він працює. І він працює дуже, ну, дуже багато часу вже. Прошу. Вона виховалася, по суті, три рази. Відповідно, в неї вже негативні емоції значно. Очевидно. Ну, то третій раз вона вже не буде настільки обурена. Очевидно. Перший раз вона говориться дуже обурено. Головне, щоб не полізла бити писок цьому касиру нещасному без кепки. Другий раз вже типу, емоції склина, в третій раз вона вже просто викладає справді причину свого роздратування. Каже: «Мене роздратувало, тому що мені дали не таку каву, як я хотів». Ну, взагалі типу, все. Прошу, взагалі я хочу ріжок. Та? Тобто людина в кінці вже говорить без того всього, що там було над цим. Розумієте? Покажіть, що вам не байдуже. Все, останнє, так? Я передостаннє. Це Настя. І Настя має відділ маркетингу. Він їй дістався в спадок. Тобто вона його не збирала, він дістався в спадок. А Настя така, знаєте, дуер і перформер. Вона, типу, дуже багато працює, дуже активно працює. А попалася їй команда після попереднього там, маркетолога, така, знаєте, ну, розслаблена. А суть в тому, що команді дуже різко змінили KPI і підняли. І сказали, що ну, і SEO кличе і каже: «Значить так, або ти робиш Настю за там, півроку тут порядок і досягає тут таких результатів, або нам нема сенсу тримати цей відділ у нас, а краще аутсорсити, щоб мати тут більший показник». Ясно? Настя зрозуміла, Настя дуер, Настя склала величезні там показники, як це робити, як це досягати, левели, нагороди, наліпочки, приходить до своєї абсолютно розслабленої компанії і каже: «Все, відзавтра рубаємо. Для того, щоб рубати, потрібно досягати отаких результатів. Вперед!» Ну, всі пішли рубати. Ага, що, почалося саботаж.
почали казати: «Настя, що з тобою? Все було так добре, поки тебе не було в нашій команді. За що нам така кара?» І починається стихий саботаж і т.д. Що Настя зробила не ок? Угу. Вона не сказала, що народ, або ми зараз рубаємо, або нас через півроку закривають. Все дуже просто. Та? Дуже часто потрібно сказати альтернативи, та? І чому це рішення було прийнято. Так, воно може бути непопулярне, воно може бути дуже не ок і неприємне, але дивіться, ситуація, от реальність отака. Ситуація така, альтернативи в нас є А, Б і С. І тепер наша реальність змінюється на ось. Так, я розумію, що адаптуватися до нової реальності непросто, так? Але народ, ось вона. А інакше, якщо цього не зробити, хто винен? Настя, так. Тому ви мусите прямо говорити про свої рішення. Дуже прямо. Ми це зробили, коли була потреба. Ви можете зробити фасилітацію або медіацію, якщо є справді конфліктне важке рішення, яке потрібно пояснити. Інколи потрібно залучити людину, яка допоможе всім прийняти оцю всю історію. Типу, медіатора або фасилітатора треба брати зовнішнього. Ніхто вам всередині компанії не зробить цього ок. Тому що в компанії може бути, так, я маю на увазі в групі, в команді, тому що ви не будете сприймати цю людину як би просто з елементом зв'язку. Так, ситуацію потрібно знову ж таки озвучити, наголошувати на альтернативи, які були, і окреслити на напрямки. Ви можете спитати думку, що ви про це думаєте тепер. Так? Ну, я думаю, що варіант, типу, від завтра ми рубаємо, та, і дивіться, народ, або ми рубаємо, або нас звільнять всіх, все-таки має трошечки інший наслідок і комунікацію. І будьте прозорими в своїй комунікації. Навіть якщо ви говорите про рішення, які є неприємними, або про рішення, які є непопулярними, будьте дуже однозначними. Тут дуже важливо викинути кришталеву кулю. І не думайте, що вони здогадаються або зрозуміють. Або не думайте про те, що вони мають те саме бачення картини, яке маєте ви. Або думайте про те, що вас абсолютно, якщо ви цілі оголосили, значить всі в них повірили і за ними побігли. Тут дуже важливо бути прозорим. Наскільки це можна. Та? Останнє. Управляйте складною розмовою. Історія така. Була собі команда, в якій, яка собі існувала якийсь час, це була команда операційного управління компанією, і там пообіцяли зробити негласну домовленість якусь одну дівчинку керівником цієї команди після випробувального терміну. Однак, знайшли людину, яка класно працює, яка класно підходить на цю позицію, її поставили керівником. Про те, що іншій дівчині була обіцяна потенційно ця посада, було не оголошено керівництвом. Як ви думаєте, в яку ситуацію потрапляє Катерина? Ображена. Прошу? Ображена? Ні, це Катерина та, що поставили її. Катерину поставили в цей відділ, а інша дівчинка, наприклад, Ірина, вона мала стати, але не стала. Все точно, все так і було насправді. Опис ситуації, яка відбулася. Справді почався тихий саботаж з її боку, суперечення рішень, валення авторитету і так далі, і так далі. Спочатку Катерина не розуміє, що відбувається. Та? Потім їй хтось розповідає на каві там, на кухні, що ти знаєш, насправді Ірина мала очолити команду, їй це пообіцяла на минулому перформанс-рем'ю, тобто там оцінці продуктивності, а от тепер от вона не стала, і вона на тебе ображена, і так далі. Та? Але Ірина працює в компанії давніше, в неї зв'язки, стосунки ліпші, і вона насправді валить авторитет Катерини. Що робити Катерині? Власно. Але ви йдете на це, і що ваша лімбічна система кричить? Скій! Приблизно так кричить ваша лімбічна система. Чому? Це дуже важка розмова. Розмова важка і потенційно перед вами ворог. Людина на вас нападає, ви вже її ідентифікували як ворог, ви вже живете з тим ворогом якийсь час. Так? Але, тим не менше, тут потрібно говорити. Точно ту розмову потрібно провести. Точно її потрібно провести сам на сам. Точно потрібно зрозуміти людину і визнати те, що її емоції мають право на те, що буде. Так? Це потрібно вміти це робити рефрейнінг, тобто зміна самої рамки того переконання, який був. Ставити циклічні запитання, так? Що ти про це думаєш, якщо так, а що буде, якщо так. Менеджмент конфлікту, бо він тут може бути, управління самим конфліктом і відкриті питання прозорість і фасилітація. Так? Знову ж таки, це все залишається теж самим. Але тут важливо, говорити щиро, розуміти, про що говорить людина, вміти їй почути її потребу, і вміти її озвучити, які можуть бути інші наслідки, інші результати. Найпростіший спосіб
Це такий. Перше, не відкладайте розмову на потім. Чим далі ви відкладаєте ту розмову, тим гірша ситуація буде. Все. Тобто, тому що буде затягуватися, буде обростати, поділяться на два табори. Ви виявили проблему і ви організували розмову. Означайте тему і почніть зі згоди. Я хочу зараз поговорити про ситуацію, в якій ми опинилися. Так? Чи ти окей зараз про це говорити? Не про те, що ти на мене наїжджаєш, мені це не подобається. Перестань на мене наїжджати, ти себе поводиш погано. Я тобі всі бонуси поріжу і звільню тебе. Так? А про те, що, дивися, є така ситуація, мені її недавно розповіли, давай ми про це поговоримо. Та? І далі, попросіть, хай вона означить свою позицію. Настільки щиро, наскільки цій Ірині це вдасться. Поясніть свою позицію співрозмовника. Окей, я розумію тебе, та, але я тут опинилася, зараз є наша, ну, якби наша ситуація є така. Мене не ставили до відома про те, що я зайняла там умовно чиєсь місце. І ми зараз з тобою в таких стосунках, що ми можемо робити для того, щоб вони були більш адекватними. Та? І тоді оце переключаєтеся на подальший план дій. Що з того всього можна зробити? Очевидно, що за перший раз може не вийти, і таких розмов треба провести кілька, та? Але дуже важливо показати, що ви берете цю розмову під контроль, і ви готові її вести. Окей? Насправді найскладніше – це перший крок. Далі воно вже якось виходить. Попросити людину про послугу, щоб показати, що наскільки ви її цінуєте. Про якусь таку, ну, невелику, але яку вона може зробити вам як спеціаліст, чи то, чи може ви щось маєте, якісь, ну, що не важко зробити, в принципі, але це зразу людину не цінує все. Я би сказала так, що це дуже залежить від контексту. Та? Для когось це дуже класно спрацює, а для когось розв'язалися більше. З варіанту, мало з того, що ти моє місце зайняв, так ти ще хочеш, щоб я тобі за тебе роботу робила, я не знаю. Тобто, коли ви не розумієте контексту, не пропонуйте срібних куль. Серйозно. Ну, тобто... Якщо цієї Катерини не було оперативно, то його ще більше не буде, ще більше впаде. Якщо що? Просите про послугу цієї людини, яка... Знову ж таки, ми припускаємо. Ми не знаємо контексту, ми не знаємо, як буде конкретно в цій ситуації. Чи в цій конкретно ситуації, яку я описала, це допомогло? Так, це допомогло після розмови. Вона справді почала, зараз хвильку, вона справді почала показувати експертність цієї Ірини і там повагу до неї, і це справді допомогло, але після розмови, не замість розмови. Угу. А якщо, допустимо, є потреба провести от таку розмову, угу, але співрозмовник не йде на контакт? Тобто образа вже така, що все, ти мені тут перекрила дорогу, я з тобою працювати не, ну, тобто я не буду звільнятися, я буду працювати далі, mm-hmm, в цьому відділі, але, ну, ти мені ніхто і звати тебе ніяк. Знову ж таки, я не хочу зараз давати відповідь на це питання, бо я не знаю добре контексту. Та? Ну, в будь-якому випадку потрібно робити там спроби контакту, але знову ж таки, якщо людина дуже сильно стопорить і, ну, і ви не можете працювати, ну, тут є різні рішення насправді, в тому числі і звільнення. Тобто, пам'ятайте про те, що все-таки попри всі речі, як би там не було, і можна перевести в іншу команду, можна зробити якісь інші кроки, окей, я розумію, тобі тут некомфортно, як тобі було б говорити комфортно. Але в мене питання тоді інакше. Та? Якщо людина йде, ну, от, якщо ви пропонуєте раз рішення, другий раз рішення, третій раз рішення, а людина просто впирається і все, тоді тут інше зовсім питання, про що мова тут? Та? Бо зазвичай, якщо людина є, ну, типу, якщо вона є в такій ситуації, і її ця ситуація також болить, їй також треба про це, ну, про це проявити. Тут питання в тому, наскільки ви боїтеся цієї розмови. Тому що дуже часто тут питання не людини, яка не йде на контакт, а дуже часто того, кому потрібно цю розмову провести. Тому що, ну, а раптом вона буде кричати. Ви не знаєте? Почне кидатися, не знаю, степлером вам в голову. Ну, всяке може бути, ви не знаєте, як розмова піде. І що тоді робити? Та? І це питання відкрите. І на цій веселій ноті. І зберігайте контакт після цього всього. Так. І на цій веселій ноті, ага, зробіть це для себе. Визначте для себе одну стратегію управління стосунками, яку ви хочете покращити за наступний місяць. Тому що вся проблема таких спічів, я поговорила, ви посміялися, і ми на тому розійшлися. А ви виберіть точно одну стратегію, яку би ви хотіли попробувати зробити, попробувати впровадити її. Скажіть собі 5 питань, які допоможуть вам перевірити, чи робите ви це добре. Так? І виберіть людину, якій ви будете розказувати про свої успіхи в цьому. Підіть, скажіть, слухай, я хочу покращити свою техніку управління важкою розмовою. От тобі 5 питань, по яких ти мене маєш перевіряти.
Я тобі буду дзвонити кожного четверга і розказувати про те, наскільки добре я управляю важкою розмовою. Там, чи моя техніка написати про чоловіків, які підтримують іншого чоловіка постів і так далі. Але це насправді дуже добре. Та? Це насправді дуже добре мати таку річ, тому що таким чином ви вийдете звідси з інструментом. Спробуйте це зробити для себе, гаразд? І все. Тут має бути дякую за увагу. Вибачте, будь ласка. Зараз секундочку. Річка, значить, історія така, це ще не кінець. Я знаю, що всіх бурчить в животі, але треба вибрати найактивнішого слухача сьогодні. Ой. Чи не знаю, слухача, чи... Ой. Коротше, грубо кажучи, такого любімчика в залі треба знати. Я знаю, це підстава. Ти ще не зробив підставу, ти в курсі, так? А чого ти мене попередив, це коли ви рев'ювали презентацію? Я тебе попередив про багато що інше, але зараз ми вибираємо це. Та мені важко, насправді, бо воно... Я вибрала добру техніку про управління важкою розмовою. Насправді, я вам дуже дякую, тому що ви справді активно зі мною сьогодні спілкувалися. І переважно у мене тільки один співрозмовник, а я сьогодні мала кілька, і мені тепер дуже важко це зробити. Ярко. Що? Ти мене підставив. Так. І тобі добре? Добре. Чекай, я стараюся зараз ідентифікувати людину. Було щось таке, що тебе вразило сьогодні. Ти така от стояла, говорила, ти не чекала цього питання. Не чекала я не чекала, знаєш, якого питання, хто сьогодні в душі був. Оце мене вразило. Знаєш, тоді чому ні? Давай. Хто там задав питання, хто сьогодні в душ заходив? Це для вас. Та. Тільки не кажу, що мені треба шапку з одного вибрати. Трьох, ладно. Ой, все, дякую вам за неординарне питання. Підвищуйте свій емоційний інтелект і надалі.